Станція юних техніків – центр розвитку дитячо-юнацької технічної творчості міста. Позашкільний заклад «Сюд» – один із найдавніших за своїм віком і найчисельніший за кількістю вихованців. Своїми традиціями, своєю історією гордиться своїми вихованцями. З цих стін вийшли юні конструктори, льотчики, академіки, професори і інші громадяни, які зайняли достойну нішу нашого суспільства. Щорічно 1000 вихованців мають можливість тут набути знання, уміння, навички, а також знайти своїх друзів і провести корисно і цікаво свій час. В станції працюють гуртки авіа, судно, космічного макетування і моделювання, автотрасового моделювання і багато інших гуртків. Це 23 профілі. Одним із найпопулярніших є гурток юних конструкторів приладів радіоелектроніки, керівником якого є досвідчений педагог, працівник освіти і науки України Кияновський Ларіон, який працює в станції юних техніків уже 58 років. З них 30 років очолює Малу академію наук. За цей час учні під його керівництвом здобули 173 дипломи всеукраїнського міжнародного зразка за участь в Малій академії наук. У нас трохи минув маленький наш юбілей гуртка. Майже 30 років гурток наш, тоді конструкторів радіоелектронних приладів, прийняв участь в новій тоді формі роботи з дітьми Малій академії наук. Гуртки цієї, профіля цього готують саме фахівців, еліту нашої наукової думки української. І 30 років назад наша вихованка Ковбасюк Наташа зайняла друге місце в Україні, і її напарник третє, прізвище його і не згадаю вже. Ну, а зараз ми відмітили цей юбілей досить таки вагомим внеском. В цьому році, незважаючи, який він, всі знають, був, цей ковід і дистанційне заняття, наш гурток заробив, відробив 6 призових місць по Україні. Це 3 призових місця в колоквіумі всеукраїнському «Космос, людина, духовність», 2 других місця в конкурсі виставці «Майбутнє України». До речі, він в цьому році проводився без зарубіжних гостей. В ньому приймали участь в інші роки, коли була можливість і зарубіжні конкурсанти. І друге місце – це дуже велике, це в рамках почесне місце, це в рамках Малої академії. Ну і от наша Катерина завершила, поставила фінал, здобула третє місце у всеукраїнському конкурсу, третьому етапі МАН. До речі, вона здобула не тільки почетне призове місце, а й отримала її прилад, рецензію від академіка Лободи. Ну і вона була запрошена на міжнародний конкурс, на відбірковий тур, але вже в 11 класі просто було неможливо, бо всі вони вже, як ми кажуть, готуються вступати в Київський політехнічний інститут. Її вже там чекають, її там знають. Пишаються здобутками гуртківців не лише викладачі, а й батьки. Шукали якийсь заклад, де б могли з користю проводити свій вільний час, і за рекомендацією друзів звернулися сюди. Зовсім не розчаровані, дуже подобається дітям. Вже останніх 3-4 роки займаються на гуртку Ларіона Семеновича радіоелектронне конструювання і мають досить великі успіхи вже там. Не дуже дівчаче заняття. Катя взагалі в такому напрямку пішла, постійно працює з бензином, з керосином. Всі дивуються, ніхто не розуміє. Ну, чомусь пішли успіхи саме в цій діяльності. Був прилад визначення якості бензину, з яким вона займала призові місця і на Київ їздила. А зараз уже керосин, визначення вологості хліба, домішки в молоці. Ну, розширила його, удосконалила і займається в цій галузі. Лєна більш творча, вона, ще в неї є час. Поки що закінчили 6 клас, в неї ще є час подумати. А Катя все ж таки з технологічними науками. Уже закінчила 11 клас і планує зв'язати своє життя з технічними науками.
Цього року 285 конкурсантів із закладів середньої з позашкільної освіти 34 районів, міст, об'єднаних територіальних громад області виконали свої роботи у 58 наукових секціях Малої академії наук. У другому всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН вихованці станції юних техніків Умані здобули 5 призових місць. Третій всеукраїнський етап уже вдруге відбувався онлайн. У фіналі було 1100 конкурсантів, серед них 38 представників Черкащини. Третє почесне місце отримала вихованка СЮТ Шевчук Катерина. На станцію юних техніків я ходжу вже близько 5 років. Спершу я ходила на гурток початкового технічного моделювання, випилювала із фанери. Потім я пішла на гурток цифрової фотографії та кіновідеолюбительства. А на гурток радіоелектроніки я ходжу вже 4 роки і за цей час здобула багато перемог. В цьому році я зайняла 2-е місце у науковій виставці творчості «Майбутнє України», зайняла 2-е місце, а також зайняла 3-е місце у Малій академії наук України. Я розробила пристрій для визначення домішок в авіаційному пальному. За допомогою цього пристрою можна визначати домішки в пальному та передбачити авіакатастрофи, що допоможе зберегти життя сотень пасажирів. Взагалі ідея для цього приладу з'явилася ще дуже давно, коли мій батько, в нас машина мого батька зламалася, а це виявилось через неякісне пальне. Тоді я створила пристрій, який визначав якість саме пального, бензину. А потім уже я подумала і зрозуміла, що такий пристрій можна створити і для авіаційного пального. Всього гурток юних конструкторів приладів радіоелектроніки СЮТ відвідує 35 вихованців. На який гурток ти ходиш? Радіоелектронного конструювання. Сестра порадила мені цей гурток, і він справді дуже цікав. А які прилади ти створила? Мигалку на 2 світлодіодах. На цей гурток я вже ходжу близько 5-6 років. Mm-hmm. На цьому гуртку дуже цікаво, бо а ще він є корисним, бо на ньому я здобув уйму знань, навчився паяти і читати принципові схеми. Сподіваюся, що в майбутньому моя професія буде, в якій ці знання будуть просто необхідними. Створив ось цю прилад для визнання емоцій людини, для людей, в яких іде атрофія м'язів лиця. Працює так, що оприділяє спочатку дійство тут розпізнавання мови. В теорії він дійсно як розпочатку розпізнає мову, потім аналізує, відправляє сигнал на мікроконтролер, і цей мікроконтролер виражає емоцію оцими RGB LED-панелями. На станції ходжу менше року, майже рік. Взагалі спочатку на станцію пішла за компанією, але Лариан Семенович почав про це так захопливо розповідати, що я не втрималася і першого ж дня попросила заявку на те, щоб ходити також до цього гуртка. Зайняла 3-е місце на обласному етапі, брала участь я з приладом, з портативним приладом для лікування електрофорезом. Суть цього приладу в тому, що дуже велика кількість хвороб лікується таким приладом, як електрофорез, але лікування не є досить зручним через те, що прилади вони доволі таки об'ємні. Тому я створила прилад, який набагато менший. Він є портативним, а також має низьку собівартість в порівнянні з іншими аналогами. Взагалі на станцію юних техніків я ходжу приблизно 3 роки, але саме до Лариона Семеновича я прийшов 2 роки назад. Цей рік він був досить продуктивним, за цей рік я зайняв 2-е місце в обласному етапі в Малій академії наук, а в тому році я зайняв 3-е місце в обласному етапі в конкурсі «Космос. Людина. Духовність». Скільки приладів ти вже створив? Ну, якщо брати значущі мої роботи, то лише один – це комплексний прилад агронома, з яким я виступав на Малій академії наук. Звідки ти береш ідеї для створення? Ну, в основному з реального життя, адже, ну, взагалі мені подобається досить велика кількість тем. Ну, наприклад, аграрне промисловство – це одна з них, тому я обрав такий профіль мого приладу.
приходжу вже на станцію юних техніків близько 7 років. З 6 класу вже починав брати участь у різноманітних конкурсах. Спочатку це були виставки, а також такий конкурс, як «Мирний космос». Потім також брав участь у конкурсі «Швидкісна збірка», на якому займав перші треті місця на обласному етапі. Також, починаючи з 8 класу, вже починав брати участь у Малій академії наук з приладом, прилад для визначення витоку газу. Я з ним з 8 по 11 клас брав участь у Малій академії наук, а також у конкурсі виставці «Майбутнє України». На прототип створення зайняло близько 3 місяців. Це можна було б зробити, звісно, і швидше, але деталі не були в наявності. Початкова вартість приладу була десь близько 600 гривень, оскільки це були деталі ще за радянських часів, їх було важко дістати. Потім я перейшов на платформу Arduino, змінив так сказати, основу приладу, і вартість його стала близько 200-300 гривень. Гурток радіоелектроніки Уманської станції юних техніків дає вагомі знання, які допомагають молоді знайти свій шлях до цікавого, насиченого і достойного життя. Викладачі пишаються своїми вихованцями, їхніми здобутками та наполегливістю. Ми дуже раді за наших випускників, які в цьому році залишають наш заклад. Отож, в добру путь, щасливу, творчої наснаги, удачі у всьому і всього самого найкращого. І не забувати про нашу альма-матер.